що я стала заручницею цієї ситуації. Жительці Калинівки Варварі Володіній раптово вимкнули воду. Жінка звинувачує у цьому директора ТОВ «Горизонт Агро» Володимира Решетнікова. Каже, причина – земельне питання. Жінка цього Решетнікова пояснює, що знову ж, що в нас немає води, що в нас вода технічна, що в нас все. Я кажу, так ви скажіть причину, ви скажіть, що це за землі. Ну тепер син хай думає, як маму забезпечить водою. Син пані Варвари – фермер. Один з його працівників має пай, який орендує ТОВ «Горизонт Агро». Цього року закінчується договір оренди, і працівник хоче сам обробляти землю. Тож пенсіонерка вважає, що саме через це підприємець Володимир Решетніков вимкнув воду її сину. А оскільки вона живе на одній з ним лінії, то води немає і в неї. Зателефонувала голові громади, сказала Паша Петрівна, тут така ситуація, приїхали трактори із от Решетніка, відрізають мені воду. А Паша Петрівна мені відповіла, що вона також на нього не має впливу, на Решетнікова. Що це його, він сам ліцензію оформив на воду, що це його тепер власність і все. Оце такий мені результат. Володимир Решетніков у коментарі пояснив, що документи на користування водою в нього є, але він не зобов'язаний давати її односельчанам. Це скважина особисто підприємства. І дозвіл у мене на спецводокористування, без населення, це не комунальне господарство. У мене є ліміт на рік. І я не вписуюсь в той ліміт. Вона на базі не має води. Юрист, до якого ми звернулися за коментарем, зазначив, що розпоряджатися водою Володимир Решетніков може відповідно того, які документи та дозволи він має. Якщо в нього є такий дозвіл, ну тоді він має право відповідно обмежувати у користуванні суб'єктів, які проблеми, і надавати відповідно на платних умовах спеціальне використання. Юридично Володимир Решетніков може розпоряджатися водою на свій розсуд. Але тепер пані Варварі, ймовірно, доведеться пробивати власну свердловину, аби забезпечити обійстя водою. А зимою? Ну, я думаю, до зими син таке зробить. Те, що обіщає. Сказав, мама, не хвилюйся, все буде добре.